Ти починаєш з того, що дякую нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість проводити наші засідання, забезпечувати так званий тил, наскільки це ми можемо, наскільки це в наших можливостях. Загалом на комісію винесено 30 питань. На жаль, ми розглянули на сьогоднішній день тільки 4, ні, 6. Вибачаю, 6 питань, бо ми 2 перенесли. 6 питань ми розглянули. Найцікавіше сьогодні це було, на мою думку, звіти керівників підприємств і безпосередньо звіт начальника управління майном щодо проведеної, частково проведеної інвентаризації, бо це тільки перший крок. На сьогоднішній день, на жаль, коли тільки почало працювати новий склад управління майном, з'ясувалося, що такі речі ніколи ніхто не робив, інвентаризацію, і ми насправді не розуміємо, що відбувається, в якому стані наші підприємства, і тільки підводили підсумки їх діяльності, тобто або бездіяльності, як я вже сьогодні зазначала. І задля того, щоб такого не було, то минулого разу на сесії було прийнято рішення щодо проведення інвентаризації. От на сьогодні ми вже маємо попередні висновки. Це стосується в першу чергу тих підприємств, які знаходяться в управлінні обласної ради. Бо є ще підприємства, які знаходяться в оперативному управлінні обласної державної адміністрації, тобто в розрізі департаментів. І відповідно далі ця робота буде продовжена. Що стосується безпосередньо нашої з вами роботи, тобто роботи бюджетної комісії, комісії бюджету та управління майном, то ми плануємо продовження у понеділок. Є ще багато питань, яких ми не розглянули, в тому числі і бюджетні. Тобто, ну, далі буде.